Вітаю, друзі! По-перше, хочу привітати вас з прийдешнім Новим Роком від імені всієї мережі Terraincognita. Нещодавно ми робили підбірку ідей для подарунків, і для тих з вас, хто ще в пошуку, вона може бути актуальною. Проте сьогодні ми зробили ще одну підбірку, проте вона дещо нетипова. Хоча ми і назвали її антипідбіркою, це зовсім не означає, що ми відмовляємо вас дарувати ці речі. Навпаки, вони можуть стати чудовими подарунками. Просто ми хочемо попередити вас про деякі моменти, які варто врахувати при виборі цих речей, щоб ви випадково не зробили антисюрприз. Цікаво? Та перш ніж перейти до списку, ми хочемо нагадати вам, що традиційно в наших магазинах перед Новим Роком проходитиме наша мандаринова акція. При розрахунку на касі ми пропонуємо витягнути вам мандаринку, яка приховує знижку від 3 до 10%. Також ця знижка сумується зі знижкою по дисконтній карті, тому ви можете отримати знижку на будь-які товари до 20%, крім тих, що вже по акції. Тож приходьте за подарунками в наші магазини, знижечку ми гарантуємо. Отже, перший подарунок в нашій підбірці – це термобілизна. Дуже популярний варіант подарунку до Нового року та ще й актуальний на зиму. То що ж з ним не так? Справа в тому, що термобілизна, особливо для високої активності, має правильно сидіти на людині. Вона не має висіти та не має сильно стискати. До того ж, у різних виробників може відрізнятись крій такої білизни та розмірна сітка. Вибрати таку річ без примірки може бути важкувато. До всього, термобілизна – це один з тих товарів, які по закону не підлягають обміну та поверненню. Що ж робити, якщо ви все ж таки зупинились на цьому подарунку? Варіант перший – він буде найкращим, якщо вам не принципово, щоб подарунок був сюрпризом. Підіть в магазин разом з тою людиною, якій ви хочете зробити подарунок, і нехай вона поміряє ту чи іншу модель термобілизни. Так воно точно підійде і не буде ніяких проблем. Якщо ви все ж таки хочете зробити сюрприз, детально ознайомтесь з розмірною сіткою того виробника, білизну якого ви обрали. В інтернеті не проблема знайти такі таблиці розмірів різних виробників. Також зробіть заміри одягу тої людини, якій призначений подарунок. Якщо це ваша близька людина, думаю, з цим проблем не має виникнути. Проте, якщо немає можливості заміряти одяг людини, тут буде трішечки складніше, доведеться якось виманити цю інформацію. Заміряти потрібно одяг, максимально наближений по крою до термобілизни. Тобто це не має бути куртка або кофта вільного крою. Також не зайвим буде проконсультуватись по обраній вами термобілизні з магазином. Можливо, продавці підкажуть вам деякі моменти стосовно конкретної моделі, як вона сидить, чи не маломірить вона, або навпаки. Ну і щодо повернення. Хоча термобілизна і належить до тих товарів, що по закону не підлягають обміну та поверненню, часто продавці роблять виключення. Тож узгодьте цей момент перед покупкою, щоб ви розуміли, чи можете ви повернути даний товар чи ні. Думаю, якщо врахувати ці всі моменти, термобілизну цілком можна розглядати на подарунок. Це класна і функціональна річ. Наступним в нашому списку йдуть рукавички. Хороші тепленькі рукавички – це дуже класний подарунок. Проте з ними теж варто дещо розуміти. Тут майже те саме, що і з термобілизною. Руки у нас у всіх різні, тож щоб рукавички добре підійшли, їх в ідеалі бажано поміряти. До того ж, рукавички також належать до тих товарів, що не підлягають обміну і поверненню. Рішення аналогічне. Або приходите разом і міряєте, або ж вивчаєте розмірну сітку тої фірми, якої ви обрали рукавички. Як варіант, можете прийти в магазин зі старими рукавичками і там спробувати порівняти, або ж виміряти параметри руки. Для рукавичок важливо обхват долоні, а також довжина пальців. Також перед покупкою уточніть у продавця, чи можливо буде обміняти товар в разі чого. До речі, якщо ми вже говоримо про товари, в поверненні і обміні яких вам можуть відмовити, зверніть увагу, що в цій групі є і пухові вироби. Підібрати розмір спальника для когось, думаю, не так складно, тому скоріше в контексті нашої теми це стосується пухового одягу. Алгоритм дій той самий, що й в попередніх двох випадках. Щоправда, з верхнім одягом, як на мене, трішечки простіше, оскільки він має більш вільний крій, то й вірогідність, що він добре сидітиме, вище. Треба лише вгадати з розміром. Далі в нашому списку – взуття. Який би турист не хотів би отримати хороші трекінгові черевики під ялинку? Супер подарунок. Проте підібрати взуття без примірки – найважче. Якщо ви все ж таки хочете спробувати це зробити, потрібно підготуватись. По-перше, здобудьте устілку зі старого взуття тої людини, якій шукаєте подарунок, або виміряйте ногу. Переконайтеся, що в тому старому взутті, з якого устілка, людині було комфортно. Також спробуйте
хоча б приблизно оцінити, яка нога в людини – вузька, широка або щось середнє. Якщо у людини вже є або були трекінгові черевики відомої фірми, ця інформація також може стати в нагоді. Дізнайтесь назву фірми і моделі. Можливо, продавці в магазині знайомі з такою моделлю і допоможуть підібрати щось подібне. Обирати взуття на подарунок я б радив в спеціалізованому магазині. По-перше, в таких магазинах працюють люди, які розбираються в туристичному взутті і чим зможуть, допоможуть у виборі підходящої моделі, в тому числі допоможуть підібрати потрібний розмір і потрібну колодку, наскільки це можливо, без примірки. По-друге, в офіційних магазинах ви можете обміняти або повернути взуття у разі, якщо воно не підійде. Якщо у вас є така можливість, ви можете купити декілька пар взуття, а потім просто повернути ті, які не підійшли. Взуття можна повертати і обмінювати, якщо дотримані всі порядки, тому в нормальних магазинах з цим проблем не буде. І закривати нашу підбірку будуть одразу два подарунки, які, до речі, часто дарують на зимові свята. Це лижний шолом і лижна маска. Подарунки однозначно класні для тих, хто катається, але от що потрібно врахувати при їх виборі. Справа в тому, що і маска, і шолом мають добре підходити не лише під користувача, а й одне під одне. Не кожна маска з кожним шоломом добре поєднується. Маска і шолом мають щільно прилягати одна до одного, щоб не було проміжків, які будуть задувати вітер, а також шолом не має тиснути на маску, яка в свою чергу буде тиснути на ніс або якимось іншим чином неправильно сидіти. Якщо у людини, якій ви хочете подарувати або маску, або шолом, немає ні того, ні іншого, тут трішечки простіше. Проте, наприклад, якщо у людини вже є шолом, а ви хочете подарувати їй маску, тут треба врахувати момент, про який ми перед цим говорили. Яке тут рішення? Перше, найкраще, приходимо обирати разом. І якщо є шолом або маска, беремо з собою. Другий варіант, беремо з собою шолом або маску тої людини, якій ви робите подарунок, або хоча б дізнаємось назву фірми і моделі. І приходимо в магазин по допомогу у підборі. Якщо що, не хвилюйтесь, і маска, і шолом підлягають обміну та поверненню. І ще наостанок в нас є залізний варіант для усіх перерахованих випадків. Це подарунковий сертифікат, з яким ви точно не прогадаєте. На цьому ми будемо завершувати. Приходьте по подарунки в магазини на нашу мандаринову акцію. Також напишіть в коментарі, як вам формат такої підбірки, і не забудьте поставити лайк. Дякую за увагу, до зустрічі в новому році!